Такі підготували журналісти, розміщують себе вдома у приміщеннях, у гуртожитків та шкіл, готують, допомагають виїхати. Українці згуртувались у допомозі тим, хто був вимушений покинути свої домівки через обстріли. Мешканці більш спокійних областей приймають переселенців та готують вантажі з продуктами для тих міст, де вже настала гуманітарна криза. Точної цифри, скільки людей лишилось без домівок, немає, але їхня кількість продовжує збільшуватися. Де знайти допомогу і підтримку людям, які втекли з обстріляних міст, далі у сюжеті. Гуртом на підвозі у спортивному залі львівської школи сплять біженці із різних областей України. Сюди вони втекли від війни у рідних містах. Пані Алла тікає з котиком. Він людей боїться. Маленький, ну попозір. Без глазика. Ну ми до дочки їдемо далі туди, вона во Франції живе. Не можемо відсюди виїхати. Три рази сідали на поїзд, там таке робиться. Такі притулки є в усіх великих містах України. Їх створили самі волонтери та небайдужі українці, щоб допомогти землякам. Тут безкоштовно дають їжу та дах над головою. Частині міст іще розселяють по гуртожитках та готелях. З першого дня, з першої хвилини, в першу чергу була проблема, де положити, але ми взяли наші орендарі, ми забрали в них отакі, бачите, каремати і постіль спочатку все, що принесли наші вчителі, а потім вже на наступні дні вже почався більш централізовано. Тобто вже привезли ковдри, подушки. Достеменну кількість біженців зараз не знає ніхто. Щодня потяги вивозять із-під обстрілів сотні людей. Найчастіше вони прямують до центральних та західних областей України. Частина потім поїде за кордон. Щоб туди дістатися, у багатьох містах України створюють так звані шелтери – тимчасові прихистки, де можна заночувати, поїсти та зігрітися. Це у селі біля Дніпра. Він для дітей. Зараз тут малеча із Маріуполя. Це наш фонарик, наш польський волонтер. Це наші лікарняні клоуни, які зараз займаються з дітьми. Вранці звідси на захід повезли 7 десятків дітей. Притулок зорганізував місцевий священник. Зараз спроможні приймати тих, хто приїжджає, допомагати їм, надати прихисток, психологічну допомогу, гарячу їжу, душ. Закупили, встановили стиральні сушильні машини. Ми намагаємося підтримати їх морально і рухаємося далі. Все буде Україна. А для переселенців, які втекли від війни зовсім без речей та грошей, в усіх українських містах самі збирають допомогу. Речі та продукти. Їх можна взяти безкоштовно. Треба лише прийти до центру. Це саме така волонтерська база у Черкасах. Містяни несуть допомогу безперервно весь день. Привозимо, що можемо, закатки ось привезли, тому що потрібно все. От. Ну і це наш обов'язок. Це наш душевний поклик. Найголовніше, ніхто не вірить в те, що ми не виграємо. Ми віримо в перемогу. І тільки так ми працюємо для перемоги. Іншого не дано. Ми будемо тут, ми готові, ми озброєні, ми рішучі своєю вірою в свою державу, своєю любов'ю до своєї держави і гордістю за свою націю. Це наша зброя. Частину українських міст постійно обстрілюють, деякі підприємства зупиняють роботу. Тому українці з більш спокійних регіонів вже почали відправляти вантаж з їжею та необхідними речами безпосередньо у міста, де тривають бої. У Черкасах такі відправлення зроблять регулярними. Перша відправка вже відбулася. Допомогу отримають мешканці Харкова. І відразу тут готують наступну партію. Складно, дійсно складно. Зараз ми якраз розробляємо логістику, щоб машина йшла в супроводі. Зараз перебої з усім, з пальнем, ну, з логістикою. Правильно вибудувати маршрут. Не всі перевізники зараз в зв'язку з ситуацією бояться їхати, тому що зараз ми максимально це все робимо, щоб цю ситуацію врегулювати і допомогти нашим містам-побратимам, які зараз стоять на передовій. Переселенцям житло пошукати можна і в інтернеті. На популярному сайті пошуку квартир є багато пропозицій. Українці пропонують переселенцям до перемоги пожити безкоштовно. Щодо житла та допомоги речами, інформацію можна дізнатись у органів місцевого самоврядування, на сайтах та соцмережах місцевих рад. Яна Вимаренко, Наталя Світлова, Марта Шикува, 5 канал.